на цьому він хоче вводити воєнний стан і не проводити вибори в принципі. Угу. Оце зараз є ключовий план. Тобто президент через роздмухування війни хоче не проводити вибори в принципі. Провокація, яка організована діючою владою, думаю, що і президентом діючим, в преддверии президентских выборов на Украине в марте следующего года. И создать непреодолимые препятствия для его конкурентов, прежде всего из оппозиции. Але ми не повинні дати Порошенку під приводом введення воєнного стану сфальсифікувати вибори і узурпувати владу. Ми не готові підтримати під прикриттям воєнного стану реальну руйнацію прав і свобод українців.